Привіт, малятка! Зараз знімала для вас довгий акварельний урок для YouTube. Ще тільки-тільки зняла, ще не змонтувала, ще не запрошую вас. Але дуже поспішала, знімаючи його, і двічі помилилася. Дозняла ще одну частину уроку, в якій показала, як можна виправити помилки. І, чесно кажучи, я дуже рада, що помилилася, тому що мені завжди хочеться показати, звичайно, тільки найкращу сторону роботи, тільки з першого разу, щоб все вийшло. Але в житті так не буває. І іноді дійсно стаються помилки. І у акварелі є такий імідж безпомилковості, що нібито, якби, якщо ти зробив помилку в акварелі, то це вже неможливо поправити. Це неправда, можна виправити, якщо ви не зробили одну й ту саму помилку декілька разів поспіль, тоді зруйнується папір. Більш або менш жорсткими способами для паперу можна іноді навіть дуже цікаво виправити помилки, і іноді помилка може зробити, якби змінити хід роботи і змінити в тому напрямку якомусь для вас неочікуваному, але дуже приємному, який вас потім здивує своєю красою.